Молимо за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємо з молитвою до Бога та Сина його Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію, одруження Ісака. А коли та жінка не схоче піти за тобою, то ти будеш очищений з цієї присяги твоєї. Тільки сина мого ти туди не вертай. І раб поклав свою руку під стегно Авраама, пана свого, і йому присягнув на цю справу. І взяв той раб 10 верблюдів із верблюдів пана свого, та й пішов. І взяв різне добро свого пана в руку свою, і він устав і пішов в Месопотамію до міста Нахора.